Міністерство освіти і науки України запровадило нововведення в навчальних закладах на час карантину. Такі предмети, як фізичне виховання, трудове навчання, основи здоров'я, образотворче та музичне мистецтво і ще деякі інші, будуть оцінюватись не за 12-бальною шкалою, а зараховано чи не зараховано. Використання такої системи оцінок дозволено у разі проведення понад 50% уроків у дистанційному форматі. У МОН зауважили, що можливість запровадження власної шкали оцінювання результатів навчання учнів визначена Законом України про повну загальну середню освіту. Згідно із частиною 4 статті 17 закону за вибором закладу освіти, оцінювання може здійснюватися за власною шкалою оцінювання результатів навчання учнів. У разі запровадження закладом освіти власної шкали оцінювання результатів навчання учнів, ним мають бути визначені правила переведення до системи оцінювання, визначеної законодавством. Також МОН зазначає, що через коронавірус навчання може проходити очно, дистанційно та змішано. Відповідно до закону про освіту, навчальні заклади наділені автономією, що полягає в їх самостійності щодо прийняття рішень. І відповідно до законодавства, тривалість уроків можна буде змінювати, акцентують у МОЗ. Бо учням іноді складно кілька годин проводити за комп'ютером. Навчальна діяльність учнів у школах не може перевищувати 35 хвилин для першокласників, 40 хвилин для учнів других, четвертих класів, 45 хвилин для учнів п'ятих, дванадцятих класів. Тобто структура і тривалість навчального року, навчального тижня, навчального дня, занять, перерв, форми навчання визначаються педагогічною радою школи. При цьому також будуть враховуватись і карантинні зони, в яких розташовані заклади. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харківські Звісті.